Маневицький підприємець Микола Клим'юк, який скаржився на дії головного інспектора з будівельного нагляду Державної архбудінспекції України у Волинській області Олександра Коломійця, виграв суд. Раніше Коломієць наклав на підприємця штраф у розмірі 65 тисяч гривень за недостовірні дані, подані у декларації про завершення будівництва. Підприємець виправив помилки, та інспектор цього ніби й не помітив. 6 червня 2016 року відповідач 1 Коломієць Олександр Іванович здійснив виїзд на місце будівництва і здійснив перевірку. Зокрема, ми вважаємо такі дії інспектора незаконними, тому що декларація вона не була зареєстрована. Декларація була нам повернена на доопрацювання, і ми мали певний термін і час для того, щоб усунути певні недоліки, які могли виникти з нашої сторони, і в подальшому подати уточнюючу декларацію або ж нову декларацію. Я разом з завідувачем сектору містобудування та архітектури Маневицької ради адміністрації Яцини Мар'яни Васильівни приїхав даний об'єкт в 14.00, за деякий час під'їхав Клим'юк. З дорученням від Клим'юка Катерини Миколаївни і зазначивши, що він фактично є власником даного, як і будівництва даних господарських будівель, передбачав проєкт було встановлено, що не виконані всі роботи, які передбачені затвердженою документацією проєктної, а саме не поштукатурено гаражний бокс, не пофарбовано. Також були відсутні документи про сплату бойової участі на розвиток інфраструктури населених пунктів. У нас була певна розмова, нам дійсно був вручений протокол проведення перевірки, в якому чітко містилася інформація про можливі порушення з нашого боку. Але тим не менше ми наголошували інспектору про те, що нами усунені певні помилки, які виникли в процесі проведення цієї перевірки. Зокрема, сплачена бойова участь. І, по-друге, були здійснені, інспектор побачив, що не здійснені штукатурні роботи не проведені. Але з врахуванням того, що цей об'єкт будувався в першому кварталі 2016 року, то нам дозволено завершити її в четвертому кварталі 2016 року у зв'язку із поганими погодними умовами. Саме це і зазначено в повторній декларації. Ми ще йому тоді вказували, що ми подали уточнюючу декларацію, і він повинен рахуватися із цим. Крім того, ми йому надавали на ознайомлення копії потрібних документів, а саме декларації, заяви і інших супровідних документів. Зараз я дивлюся, що в запереченнях на позов інспектор зазначає інформацію чи представник інспектора про те, що він не знав, що є уточнююча декларація, але насправді це не може відповідати дійсності, навіть виключно на тій підставі, що у наших поясненнях від 21.06.16 року у протоколі ця інформація вже фігурує. Які нові підстави для проведення перевірки позивача? Про підстави направлення інспекції про недостовірність даних поданої декларації. Дана декларація була не була повернута. То що ви перевіряли 6 числа? Якщо декларація була повернута 30 травня? Які відомості? Було просто зареєстровано? Ні, не було. То що ви перевіряли? Оголошується стандартна адміністративна частина постанови, постанова іменем України, суд постановив адміністративний позов задовольнити повністю, визнати протиправними дії головного інспектора будівельного нагляду відділу контролю та нагляду за проведенням перевірок управління Державної архітектурно-будівельної інспекції Волинської області Коломійця Олександра Івановича.